Илья, здравствуйте. Скажите, а считаете ли вы Путина военным преступником? А кто вы такой, вы меня спрашиваете? А какая разница, если вы считаете или нет? А считаете ли вы Россию и то, что она делает, военным преступлением в Украине? Я не хочу делать вам контент. А в Лондоне хотите быть? Я не хочу делать вам контент. А почему вы не в России, а в Лондоне катаетесь на велосипеде? Вас хоть как зовут? Меня зовут Михаил. Михаил, вы откуда, Михаил? Я из Украины. А, вы с Украины? Приехал русских снимать олигархов, элиты. Вітаю, друзі! Ми завітали у Лондон у гості до російських олігархів. Підписуйтесь на YouTube-канал «Української правди» під цим відео, бо ми починаємо. Полиция доказательства против 7 подозреваемых в краже золотого унитаза из дворца, где родился Уинстон Черчилль. Полицейские, патрулирующие улицы во время Ноттинг-Хиллского карнавала, стали жертвами нападений. 6 из них были покусаны, 1 подвергся сексуальному нападению. Среда на календаре, вечер в Лондоне. В Россию, Казахстан, Украину, по всему миру, от двери до двери, быстро и надежно. Лондон, Великобританія. За 100 футів на кільці поверніть на перший з'їзд. У 40 хвилинах від центру Лондона розташовується елітний район Хемпстед. Тут багато секюріті та майже немає парканів. Тут по сусідству розташовуються 3 маєтки 3
найбагатших людей Росії. Вайтенхерст Хаус – це найбільший житловий будинок в Лондоні площею 6 тисяч квадратних метрів, другий за площею у Великобританії та один з найдорожчих маєтків Лондона вартістю більше 300 мільйонів фунтів стерлінгів. Те, що ви зараз бачите, має ще декілька поверхів під землею. По плану на самом нижнем этаже подземного поселения будет большой паркинг. Рядом двухэтажный кинотеатр. Чуть выше спортивный комплекс с бассейном и спа-центром. Комнаты для обслуживающего персонала. Це маєток, який пов'язують із родиною Андрія Гур'єва, колишнього російського сенатора Ради Федерації від Мурманська та власника одного з найбільших у світі виробників мінеральних добрив компанії «Фосагро». Другі 20% в цій фосфатній імперії принадлежить научному руководителю Путіна. Я щаслив, що Господь послав мені такий колектив. Не дивлячись на те, що 8 років тому, у 2015-му, зять Гур'єва в інтерв'ю державному російському телеканалу розповідав, що родина Гур'єва тут жити не збирається. Даний проєкт є інвестиційним проєктом, і сім'я Гур'євих ні в якому виді і ніколи не предполагала, що там буде проживати. Наразі у серпні 2023 року бачимо на території автівки преміум-класу, якими навряд чи користується персонал. Щоправда, за декілька днів наших спостережень ані «Бентлі», ані інші автомобілі з місця не рушали. Сусід Гур'єва – інший близький до Путіна олігарх Алішер Усманов. Цей палац має також свою назву – Beechwood House, вартістю близько 50 мільйонів фунтів. Во-первых, я не був ніколи олігархом. От я був лояльний власті предприниматель. Цей маєток, побудований у 1840-х роках, також став одним з найдорожчих в історії лондонської нерухомості. Я горжусь, що я живу в Росії, що я росіянин. Наразі Beechwood House, як і сам Усманов, перебуває під санкціями. І судячи з того, що ми бачимо на відео, в маєтку ніхто не мешкає. Третій маєток тут, у Хемстеді, поряд з Гур'євим та Усмановим – Атлон Хаус російського олігарха Міхаїла Фрідмана, співвласника Альфа-груп, однієї з найбільших приватних структур Росії, до якої входить найбільший приватний російський банк – Альфа-банк. І зараз, відповідає на вопроси про Путіна, всі крупні бізнесмени дуже осторожно відповідають на ці вопроси і вроде внутри не хотят его поддерживать, а выхода другого нет. Вот, ну, вы знаете, мне кажется, что, во-первых, это все очень индивидуально, а во-вторых, я уверен, что среди бизнесменов много людей, которые абсолютно искренне его поддерживают. Но вы искренне поддерживаете? Вполне. За чверть милі поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч. Потім ваше місце призначення буде праворуч. Ось за цим парканом маєток Фрідмана, який, за даними ЗМІ, коштує близько 80 мільйонів фунтів.
4 роки тому, у 2019-му, журнал Forbes назвав Фрідмана найбагатшою людиною Лондона. Його стан оцінюється в 15 мільярдів доларів. Якщо б ви не займалися бізнесом, ви б підтримували Владимира Путіна? Я думаю, що на сьогоднішній день я бы его поддерживал в том смысле, что мне кажется, что его вполне искренне поддерживает большинство населения нашей страны. Я совершенно искренне считаю, что Путин на сегодняшний день абсолютно демократический президент. Протягом декількох днів ми приїжджаємо до маєтка вранці, аби побачити олігарха Фрідмана або його авто. На четвертий день після повномасштабного вторгнення західні видання опублікували приватного листа Фрідмана до співробітників його міжнародної компанії, в якому він зазначив, що війна ніколи не може бути рішенням, і назвав повномасштабне вторгнення Росії в Україну кризою, конфліктом та трагедією російського та українського народів. Цього листа олігарх надіслав у перші дні вторгнення Росії, але після його появи у ЗМІ одразу наголосив, що це приватне звернення до співробітників, яке, на жаль, стало публічним, на що він не розраховував. В березні 2022 року усі власники «Альфа-груп», включно з Фрідманом, потрапили під санкції Великобританії через зв'язок з Кремлем. Олігарх майже одразу заявив, що у нього немає важелів впливу на президента Росії Володимира Путіна. В будь-якій країні світу, навіть в самій демократичній, у бізнесменів немає ніякого бажання входити в конфлікт з владою. Тоді ж у ЗМІ Фрідман жалівся, що через санкції застряг у Лондоні без готівкових грошей, не може платити прибиральниці. Йому не вистачає грошей на ресторани, тому доводиться їсти вдома. А вже за місяць читачі «Української правди» фотографують олігарха у Лондоні у ресторані «Чіпріані», однієї з найпрестижніших мереж ресторанів у світі. У грудні 2022 року британські правоохоронці проводять обшуки вдома у Фрідмана, а Національне агентство по боротьбі зі злочинністю Великобританії затримує російського мільярдера Михайла Фрідмана за підозрою у відмиванні грошей, згодом його звільнили під заставу. І от два місяці тому видання «Нью-Йорк Таймс» публікує матеріал з посиланням на джерела серед британських чиновників про те, що Фрідман якимось чином отримав послаблення санкцій і тепер може витрачати великі суми коштів у Великобританії. Але жодних публічних заяв на підтримку України або публічних заяв, які б засуджували дії Росії або особисто Путіна, Фрідман не зробив і досі. Натомість проєкт журналістських розслідувань «Радіо Свобода» «Схеми» знайшов декілька фактів співпраці структур Фрідмана з російськими військовими вже після початку повномасштабного вторгнення. Це акт наданих послуг за контрактом, укладеним між Московським центром матеріально-технічного забезпечення Росгвардії та «Альфа-страхуванням», який ми знайшли на сайті госзакупки, датований кінцем 2022 року. Зокрема, компанія Фрідмана «Альфа-страхування» страхувала автомобілі Росгвардії, які воюють проти України. Саме тому «Українська правда» вирішила знайти олігарха Фрідмана тут, у Лондоні, та поставити йому прямі питання і про Путіна, і про повномасштабний наступ Росії в Україну.
Протягом декількох днів вранці нам так і не вдається помітити жодного руху біля воріт маєтка олігарха. Тому ми намагаємось побачити Фрідмана за допомогою дрона. Окрім персоналу, на території маєтка ані дорогих машин, ані самого олігарха. У мережі можна знайти фотографії Фрідмана ось на цьому балконі, ось цієї будівлі у самому центрі Лондона, де розташовується офіс тієї саме міжнародної інвестиційної компанії Letter One, до співробітників якої він приватно звертався в перші дні повномасштабного вторгнення. Але ми не бачимо російського олігарха і тут. За декілька днів ми знову повертаємось до маєтка, аби перевірити, чи вдома олігарх цього разу. І бачимо, як до центрального входу маєтка під'їжджає ось ця автівка. Водій відкриває задні двері автівки і на когось очікує. Ми швидко повертаємось до машини, аби встигнути поїхати за Вольво. А ось саме той автомобіль залишає територію маєтка олігарха. Авто прямує до центру Лондона. Через півгодини автомобіль нарешті зупиняється. І бачимо того самого російського олігарха Міхаїла Фрідмана. Ми чекаємо близько години неподалік від будинку, до якого зайшов бізнесмен. Пішов на радість. Добрий вечір. Я Міхаїл Фрідман, журналіст «Українського правди», «Українського здання». Приїхали в Лондон, знімаємо про русських, які живуть в Лондоні. Материал. Хотели вас спросить, вы знаете ли вы Путина о военном преступлении? Вы как представитель русских элит, который хочет остаться жить в Лондоне. Я не даю интервью, извините. Мне кажется, было бы правильно вам занять стороны и продемонстрировать публично свою позицию, тем более, что вы пытаетесь снять санкции, артикулируя, что вы осуждаете действия России. Я не даю интервью, я вам представляю. Но вы хотите остаться жить в Лондоне, правильно? Как вы оцениваете действия России по полномасштабному вторжению в Украину? Я вам сказал, молодые люди, я не могу давать интервью. Почему? Это позиция моих юристов. А какая ваша позиция? Вы из Украины, вы родились во Львове, насколько я знаю. Я вам сказал. Недавно Львов был обстрелян, 10 погибших, трое раненых. Я вам сказал. Пожалуйста, не снимайте меня, потому что... Вы в публичном месте находитесь. Да, я понимаю. Хотим узнать вашу позицию. Мы понимаем, что вы хотите сохранить бизнес в России, как и большинство представителей российских элит. И хотите сохранить свою жизнь в Лондоне. И поэтому не занимаете сторону. Прямо. Правильно? Я вам уже сказал, но я вам интервью давать не буду, и комментировать я не буду. Я не знаю вас, я не знаю, кто вы такие. Я не знаю, с какой целью вы меня спрашиваете.
Кроме того, это позиция. Вот мое удостоверение. Мне ваше удостоверение. Вот мой паспорт украинский. Я не хочу. Вот посмотрите, пожалуйста. Я не буду смотреть ничего. Я, если вы хотите на эту тему поговорить, мы как-нибудь можем встретиться и поговорить более спокойно, а не на улице, то я не буду давать никаких комментариев. Но вы же говорите, что юристы... Какая позиция юристов? Что они вам говорят? Я уже все вам сказал. Но вы, с одной стороны, говорите, что юристы вам запрещают давать интервью, а с другой стороны, говорите, что мы можем встретиться в другое время. А мы приехали на несколько дней и хотим узнать вашу позицию на короткий вопрос. Путин военный преступник или нет? Я уже вам все уже сказал. Международное сообщество признает это. Уже Международный суд в Гааге выдал ордер на арест Путина. Я уже вам, молодые люди, все сказал. И больше ничего вам говорить не буду. Я вас не знаю, и на улице... Я вам показал удостоверение. Меня удостоверение ваше не интересует. Я на улице вот так вот с людьми не разговариваю на такие важные, серьезные... Михаил Маратович, да или нет? Путин военный преступник? Я уже вам все сказал. Скажите, пожалуйста, сколько сейчас в Лондоне вам позволяет тратить денег? Это правда, что вы недавно получили поблажки? Вы и ваш бизнес-партнер Айон. И теперь вам можно больше тратить денег на пресс-службу водителей? Это уже не вопрос по поводу Путина, это вопрос по поводу санкций. Это правда, что вы получаете... Поблажки, санкционные, для того, чтобы тратить по поводу. Я не по какому поводу вам. Ну, очевидно, мы прямо поставил питание пану Фридману, показали своє посвідчення, представилися, я показав паспорт, і як бачимо, пан Фридман не може відповісти на таке просте питання на другому році повномасштабного вторгнення після Бучі, Ірпіня, Бородянки, після Маріуполя та інших подій, після обстрілів чисельних його рідного Львова. Останній обстріл був 6 липня, 10 загиблих, більше 40 поранених, троє дітей з них. Не може пан Фрідман відповісти на просте питання тут, у Лондоні, у Великобританії, не в Росії, не в Ростові, не в Саратові. Чи є Путін військовим злочинцем? Ваш сценарій по поводу будущего Росії, ну, на ближайші 10 лет. Мені представляється, що буде постепенне, так сказати, вот такое демократизація політичної життя. Мне представляется, что будет больше конкуренции в политической жизни на самых разных уровнях. И в конечном итоге это приведет и к конкуренции на уровне высших должностных лиц. То есть какого-то ужесточения режима Путина не произойдет? Я считаю, что он вполне трезвый человек, ответственный человек. И вот на такую радикальную, так сказать, как бы такую, значит, жесткую там... давление на вот оппозицию, так сказать, он не пойдет, потому что это ни к чему ему, и это, безусловно, губительно для страны. Ужесточення режиму протягом 23 років не відчував і бізнес-партнер та співвласник Альфа-груп Пётр Авен, який також вже багато років є російським мільярдером у Лондоні. У нас мягкий сейчас или жесткий авторитаризм? Мягкий, конечно. Мягкий? Ну, конечно, у нас. Все еще? У нас, конечно, не знаю, что у нас жесткий авторитаризм. Ну, это вот это, что, у нас что, массовые репрессии, чего? О чем вы говорите? Вы что я же... хочу обсуждать нынешний режим, но назвать его жесткий авторитаризм я точно не могу. Ну, а я как не хочу, же... давайте мы сейчас про нынешний режим, мы решили с вами, мы о сегодняшней политике не говорили. Це інтерв'ю опубліковане 3 роки тому, у 2019-му. Путін вже окупував Крим і 5 років скоює воєнні злочини на сході України. Ну, мені кажется, совсем не говорити, а сьогоднішній не невозможно. Я не хочу говорити. Наша офіційна позиція до інтелігенції. Вот, ми не можемо бути в політиці. Бізнес не може бути в політиці взагалі. Тому любые политические высказывания, любые оценки нынешнего политического режима для меня невозможны.
Потому что это, значит, вот, просто вот вы либо этим занимаетесь, либо у вас 10 миллионов клиентов, 10% населения держит у вас деньги, либо вы занимаетесь политикой. Чи міг тоді Авен уявити, що мовчазна згода російських еліт приведе до повномасштабного вторгнення? Вот эти институты меняют жизнь не меньше, чем призывы к революции. А сам Авен після початку повномасштабного вторгнення Росії буде вимушений просити британську владу дозволити витрати на утримання його маєтка у передмісті Лондона. Бізнес, в принципі, теж не може бути в опозиції, тому що бізнес відповідає за людей, да, бізнесу є що втрачати. І коли бізнес приймає рішення, ты слева или справа, ты против или за, да, то бизнес, у него как бы серьезные отягощающие элементы. Да, это ровно моя точка зрения. Я считаю, что бизнес просто не может заниматься, быть в политике, абсолютно. Потому что вам доверяют, у нас работают сотни тысяч людей, не десятки, а сотни тысяч людей в Альфа-группе в целом, в компаниях, которые к нам входят. Значит, если я начинаю заниматься политикой, это сказывается на жизни этих сотен тысяч людей, во-первых, кто у нас работают. Дальше это сказывается на клиентах Альфа-банка. У нас сегодня 10% вкладов населения, на секундочку. От тому я просто не маю морального права цим займатися. 2014 рік. Путін вже окупував Крим і веде війну на Донбасі. Наприкінці року на зустрічі з президентом Росії присутній Петр Авен. Щоб всі ми відчували підтримку друг друга. А це початок 2021 року. Авен розповідає про зустріч з Путіним. Мы точно не занимаемся политикой. Ни там, ни в одной стране, где мы присутствуем. И не хотим ей заниматься. Но мы жертвуем, безусловно, мы страдаем отношения от политического климата, от конфликта России с Украиной, от отношений с Западом. Это все у нас, безусловно, все на нас сказывается. Это так. А вы можете задать Путину этот вопрос и какой? Пожаловаться прийти? Какой? Ну что, вы страдаете от всех. Он и так понимает, тут не надо жаловаться, это так очевидно. Щоправда, після повномасштабного вторгнення і потрапляння під санкції, в тому числі у Великобританії, Авен почав жалітися більш впевнено. І в інтерв'ю американському виданню зазначив, що не знає, як тепер вижити і чи буде йому дозволено винаймати прибиральницю або водія. Там, за тим лісом, ми розташовуємо самоєта. Зараз спробуємо побачити, чи вдома російські обиватки. Сурей, передмістя Лондона. Тут, у елітному котеджному містечку, розташовується Інглістон Хаус, який пов'язують з Авеном. Ми намагаємось під'їхати до маєтка через гольф-клуб, поля якого розташовуються просто поміж тутешніх розкішних віл. Ніяк не можу позбутися думки, що такі ж схожі на ці таблички, а от тільки обережно заміноване узбіччя можна зустріти, коли їдеш Харківською областю до Донецької. Їх там багато, і таких табличок тут також багато. Попереджають, що тут гольф-поля довкола. Можете побачити. Поміж будинками поля для гольфу. І обережно треба бути, щоб м'ячик не потрапив, не влучив в машину або ще кудись. Трошки інша атмосфера, ніж в Україні, тут лавина. Нещодавно видання New York Times писало про те, що Авен, зокрема, і Фрідман звернулися і попросили, щоб їм надали послаблення в санкціях, тому що їм не вистачає коштів для утримання усього цього майна. І видання зазначає, що ці послаблення, ці олігархи російські тут, у Великобританії, таки отримали. Мова може йти і про сотні, і навіть про мільйони фунтів стерлингів, зокрема на охорону.
Протягом декількох днів ми не помітили будь-якої активності на території маєтка. Джерела «Української правди» повідомляють, що Авен не з'являється у Лондоні і намагається вибороти право на проживання у Латвії, громадянство якої він завбачливо отримав раніше. Із Росії уїжджати чи залишатися? Ні, ну я для мене це питання не стоїть, я не можу їхати з Росії, тому що для мене тут комфортна життя, саме в Росії, я чувствую себе вдома тільки тут. Близость к власті. Это тоже крайне такая абстрактная вещь. Це третій співвласник Альфа-груп Герман Хан. Санкции – это чисто политика или это все-таки такой бизнес, это экономика, это борьба, это усиление конкурентной борьбы и конкурентов, точнее, в стране? Думаю, что это все-таки политика. Думаю, что все-таки политика. Хан також поціновувач найдорожчої лондонської нерухомості. Цей маєток у самому центрі міста, на Ітон-сквер, належить компанії дружини Хана Анжеліки Хан. У маєтку щовечора запалюється світло. Але через центральні двері з вулиці ніхто не заходить. Оскільки очікування протягом декількох вечорів не дає результату, ми вирішуємо подзвонити у двері маєтка. З сокольного поверху до нас виходить чоловік, який переконує, що не знає Хана і просто доглядає за будинком. Hello. Sorry. We are Ukrainian journalists. We make a film about Russian oligarchs. За інформацією джерел «Української правди» у бізнесових колах, Хан був змушений повернутися до Росії. Натомість нерухомість у Лондоні мала й донька Хана Єва. Ось у цьому будинку, на вулиці з промовистою назвою Moscow Road. Минулого року, року повномасштабного вторгнення Росії, акції компанії, що володіє нерухомістю в цьому будинку, було переписано з доньки Хана на її чоловіка, громадянина Голландії. Це може допомогти уникнути арешту майна в майбутньому через санкції, накладені Великобританією на батька Єви, російського олігарха Хана. Але наразі донька бізнесмена не під санкціями. Друзі, вступайте у клуб «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Діти російських еліт в Лондоні – це взагалі окрема і недосліджена тема. Елітний район у передмісті Лондона – Хемпстед. У 5 хвилинах від маєтків Фрідмана, Усманова та Гур'єва ми знайшли адресу маєтка, який раніше не потрапляв у ЗМІ, але який може бути пов'язаний з одним з найбагатших олігархів Росії. Старий совєтський анекдот, він може... знає. Колхоз йде собрання.
Це Володимир Лісін, один з небагатьох кремлівських олігархів, який і досі не потрапив під західні санкції. Не дождетесь. Російський бізнес Лісіна бере безпосередню участь у війні Росії з Україною. Я вам зараз розкажу конкретний примір. Із нашої практики. Два місяці тому редакція програми «Схеми» повідомила, що російський виробник сталі ПАО НЛМК олігарха Володимира Лісіна після повномасштабного вторгнення Росії в Україну продовжив виконувати держзамовлення для російської оборонної промисловості, заводу, що виробляє і випускає радіолокаційні системи управління артилерією військово-морського флоту Росії. Електротехнічну сталь від НЛМК у 2017 році отримав і Марійський машинобудівний завод. Він працює над розробкою зенітних систем. Також журналіст Радіо Свобода Максим Савчук у своєму розслідуванні довів, що НЛМК Лісіна постачав електротехнічну сталь російському інституту, що розробляє та випробовує ядерні й термоядерні боєприпаси та державному підприємству, яке виробляє компоненти для ядерних боєприпасів. Ми відшукали контракти 2014, 15, 16, 17 і 2019 років. Основною діяльністю «Сєвєра» є виробництво компонентів ядерних боєприпасів. А це маєток, адресу якого було вказано як місце реєстрації сина Володимира Лісіна – Юрія. Біля маєтка помічаємо ось цей «Лексус». За нашими спостереженнями, авто щодня стоїть під будинком і нікуди не їздить. Але одного разу нам таки вдалося побачити чоловіка, який використовує і машину, і маєток. В інтернеті немає жодного фото цього сина російського олігарха, тому ми не можемо стверджувати, що цей чоловік точно Юрій Лісін. Відомо лише, що син Лісіна, який був зареєстрований за цією адресою, народився у 1984 році, а це означає, що наразі йому має бути 39 років. Чоловік, якого нам вдається зафіксувати, приблизно цього віку і до того ж схожий на самого кремлівського олігарха Володимира Лісіна. Маєток перебуває у власності трасту, який не розкриває власників. Куди вас тянет? А цей маєток має стосунок до іншого, також безпосередньо пов'язаного з повномасштабним вторгненням російського олігарха. Люди вже знають, що це за чоловік і як на нього можна розраховувати. Андрій Скоч – депутат Державної Думи Росії, власник одного з найбільших у світі виробників залізної руди. Простое человеческое спасибо за то, что они когда-то сделали для меня и для таких, как я. Російське видання «Проект» повідомляло, що у жовтні 2022 року мобілізованим у військоматах Білгорода роздавали брошури з правилами життя на війні з Україною та США, надрукованою спілкою ветеранів Афганістану за підтримки депутата Держдуми Андрія Скоча. Знаєте, що в будь-який момент, якщо вдруг понадобиться, як говориться, допомога, то моє плечо, мій локоть, я завжди готов отозватися. Скоч настільки тісно пов'язаний з агресією Росії, що вже цього року
під санкціями США та Британії через повномасштабне вторгнення потрапила і його донька Варвара. Цей маєток в 20 хвилинах від центру Лондона тісно пов'язаний з донькою Скотча. І взагалі багато не вистачає. Уюту не вистачає, комфорту не вистачає. Внимання від взрослих не вистачає. Адже адресу будинку зазначено як адресу реєстрації Варвари Скотч в офіційному переліку осіб, що перебувають під санкціями США. Ми протягом декількох днів приїжджаємо до маєтка. Але не помічаємо тут ознак життя. Ситуація змінюється через два дні, коли з воріт маєтку виїжджає ось цей Феррарі. Наразі нам не вдалося встановити особи чоловіка та жінки, які мешкають у маєтку, в якому зареєстрована підсанкційна донька російського олігарха. Але, сподіваємось, доля цього маєтка зацікавить британських правоохоронців. А це маєток, який був вказаний як місце реєстрації доньки іншого російського олігарха Володимира Євтушенкова – Тетяни. Сегодня уже все понимают, что мы все-таки вложили туда достаточно большое количество средств, вот, которые, естественно, могут подвиснуть. Не дивлячись на те, що цей будинок офіційно заморожено через зв'язок із Євтушенковим, тут мешкають люди і, судячи з усього, іноземці, що може свідчити про те, що будинок здається в оренду. Здається, в оренду й інший актив, пов'язаний із вже іншим близьким до Кремля олігархом Олегом Дерипаскою. За счет санкцій, всіх остальних проблем гирі висять, і нужно как-то встрепенуться і побеждать. Цей будинок за адресою Белгвейр Сквер у центрі Лондона – відома адреса Дерипаски. У самому маєтку, за нашими спостереженнями, ніхто не мешкає. Как-то маневрировал. То есть хотел пересидеть, типа нас сейчас простят и пустят назад. А от на ганку маєтка можна помітити речі. Це єдиний маєток тут на Белгвейр Сквер, на ганку якого мешкає Безхатченко. Ось такі попередження рясніють території України через російських окупантів.
і в тому числі через російських олігархів, язики яких і досі перебувають у банках разом з їхніми накопиченнями, допоки Кремль продовжує повномасштабний наступ і спробу захоплення незалежних територій нашої держави. Схожі таблички, тільки там гольф, а тут –